Шукайте наші події 8 і 9 липня. Нас чекають цікаві дискусії. Ви будете мати можливість спілкуватися з нашими експертами. З нами будуть ділитися майстер-класами і, однозначно, спілкування. Дуже приємно, що нашу конференцію розпочне міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, що до нас доєднається Віра Рибак, координатор сектору освіти і науки представництва ЄС в Україні, що разом з нами поділиться нашою програмою, стратегією пан Артур Селецький, заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Дуже важливо, що ми сьогодні будемо говорити про наші закони, і разом з нами є Ольга Коваль, народна депутатка України, керівниця підкомітету з питань професійної технічної освіти та фахової передвищої освіти Комітету Верховної Ради України. Також до нас доєднається голова Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький. Професійна освіта – це є синергія з її роботодавцями. І разом з нами є пані Олена Колеснікова, заступниця виконавчого директора Федерації металургів України. І однозначно, коли ми говоримо про професійну освіту, ми говоримо і про кваліфікації. Тому про кваліфікації з нами буде ділитися досвідом, баченням і стратегією Юрій Баленюк, голова Національного агентства кваліфікації. Давайте розпочинаємо нашу конференцію із вітальним словом. До нас вже доєднується пан Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України. Доброго дня, шановні колеги. Шановні учасники конференції «Освіта можливостей. Нові горизонти». Вітаємо вас. Технічної освіти в Україні. Звук. Чи чутно мене, вибачте? Чути. Дякую. Ще зараз. Вітаю міжнародних, вітаю наших колег і роботодавців, і керівника обласної державної адміністрації, наших міжнародних партнерів, які підключені і які на своєму досвіді і своїм прикладом дають можливість зрозуміти і дати новий поштовх для розвитку системи професійно-технічної освіти. Дуже важливо, що сьогодні до розвитку і до перезавантаження заходів професійних долучені дуже важливо те, що сьогодні ми заручились підтримкою президента і в цій частині поставили. Хвилинку. Колеги, звук. Політичні лідери України усвідомлюють, що зусилля людей з професійною освітою рухають економіку вперед. І це є зовсім іншою філософією сприйняття цієї освіти. Ви знаєте, дуже пишаємось тим, що впродовж і 20-го, і на 21-й рік виділено найбільшу за попередні роки суму 150 мільйонів для фінансування створення навчально-практичних центрів. Дякуємо нашим міжнародним колегам за велику і потужну програму EU for Skills, яка сьогодні допомогла нам в організації сьогоднішнього заходу великого і потужного. Експерти програми транслюють кращий європейський досвід і допомагають нам адаптувати його до українських реалій. Я добре дуже розумію і перед тим майже все життя своє професійне попрацював в сфері вищої освіти. Однак на посаді роботи міністра вкотре переконаний, що професійна освіта дає справжні практичні знання і навички, і за досить невеликий термін людина може набути певної професійної майстерності і вже не тільки заробляти власним трудом, а і інвестувати свої знання і свій досвід вже в розвиток економіки. Маючи нагоду, дякую всім колегам за співпрацю, за ті сили, які ви вклали в розвиток і вкладаєте в розвиток професійної технічної освіти. І бажаю всім нам працювати так, щоб професійна освіта України була взірцевою
і спрямовувала і в собі акумулювала кращий світовий та європейський досвід. Дякую всім, гарної конференції, гарних рішень, і ще раз закликаю до максимум докладання зусиль для розвитку професійно-професійно-технічної освіти. Дякуємо, пане міністре. Дякуємо. Дякуємо за цей надихаючий виступ, хоч він онлайн, але він дає старт нашому розвитку і нашій конференції. Ви знаєте, сьогоднішня конференція є присвячена 30-річчю незалежності України. 30 років – це той період, коли ми вже сьогодні маємо дітей, молодь, яка виросла в незалежній, суверенній країні. І дуже приємно, що ми сьогодні вже можемо ділитися і нашим досвідом, і разом з нами, конференція, партнерами цього заходу, є представники Європейської ЄС в Україні. Тож запрошую зараз до слова пані Віру Рибак, координаторку сектору освіти і науки представництва ЄС в Україні. Доброго дня! Шановні колеги, партнери, врешті-решт друзі, величезна сім'я освітян, які опікуються сектором професійно-технічної освіти. Мені дуже приємно разом з міністром, це величезна честь для мене відкривати цю конференцію разом з міністром. І я дуже шкодую, що я не можу бути разом з вами і відчути цю атмосферу наживо. Але я відчуваю її через камеру. Це дуже урочиста подія і дуже важлива подія. Це значуща подія для України, коли ми зібралися всі разом. Всі українські партнери, які працюють над реформами в сфері профтехосвіти, міжнародна спільнота, яка підтримує реформу в профтехосвіті, експерти, представники національного рівня різних гілок влади, регіонального рівня. Тобто це та нагода величезна, яка нам дає можливість обговорити стан впровадження реформ у сфері профтехосвіти і окреслити нагальні напрямки реалізації цих реформ разом, я підкреслюю, України разом з її міжнародними партнерами. Європейський Союз, як ви знаєте, як міністр, всі вже знають назву цієї програми, UFO Skills, це надзвичайно приємно. Ми разом з країнами-членами Німеччиною, Фінляндією, Польщею, Естонією надаємо підтримку впровадженню реформ професійно-технічної освіти. Адже ми всі розуміємо, наскільки цей якраз рівень освіти важливий для розвитку української економіки. Ще в 2018 році, спостерігаючи рішучі кроки українського уряду у напрямку реформування професійно-технічної освіти, було прийнято рішення підтримати Україну на цьому шляху. І було спільно виділено з бюджету Європейського Союзу та країн-членів Європейського Союзу понад 60 мільйонів євро для підтримки впровадження таких реформ. Програма UFO Skills – кращі навички для сучасної України впроваджується вже протягом 2 років. Досить активно впроваджується, незважаючи на ті виклики, які ми всі разом з вами, з якими ми зіткнулися практично 1,5 роки тому, пов'язані з пандемією. Незважаючи на це, ми активно працюємо разом над досягненням результатів як програми, так і реформування профтехосвіти в Україні. Програма впроваджується як на національному рівні, так і разом з 7 пілотними регіонами України. Це Вінницька, Запорізька, Львівська область. Дуже приємно, що львів'яни наразі приймають таку конференцію. Миколаївська, Полтавська, Рівненська та Чернівецька. І сьогодні на окремих панельних дискусіях ви будете мати можливість більш детально ознайомитися, чого вже вдалося досягти нам разом в рамках впровадження програми і над чим ми маємо працювати найближчим часом. Ми розуміємо, що
7 пілотних областей, можливо, це недостатньо для такої величезної країни. Хоча ми працюємо з 9 областями, тому що в нас є ще одна програма підтримки, програма ЄС підтримки Сходу, де в партнерстві з програмою розвитку ООН ми підтримуємо також професійно-технічну освіту в Донецькій і Луганській областях. Тим не менш, у провадженні допомоги в регіональних областях, пілотних, як ми їх називаємо, ми дуже розраховуємо на допомогу і підтримку міністерства, нашого ключового ефективного партнера, в тому, щоб напрацювання розповсюджувалися по всій Україні, щоб всі регіони і всі школи профтехосвіти, заклади профтехосвіти мали нагоду впроваджувати ці напрацювання на місцях. Що стосується подальшої допомоги модернізації профтехосвіти, ми також активно в партнерстві з Міністерством освіти і науки, Європейським інвестиційним банком працюємо над підготовкою кредиту Європейського інвестиційного банку обсягом 58 мільйонів на створення центрів професійної досконалості в 10, ну приблизно в 10 інших непілотних регіонів програми UFO Skills. Ми також маємо велику надію, і пан міністр вже це підкреслив, що державний бюджет продовжує виділяти кошти на розбудову центрів, практичних центрів професійної освіти. І ми розраховуємо, що державний бюджет і надалі буде виділяти такі кошти. Ми також розраховуємо, що місцеві бюджети будуть активно підтримувати модернізацію і вдосконалення професійно-технічної освіти. І, звичайно, ми розраховуємо, дуже сильно розраховуємо на підтримку приватного сектору роботодавців, які також вкладають і будуть вкладати більше коштів у розбудову системи професійно-технічної освіти. Я з приємністю анонсую, що нова фаза програми Erasmus Plus розрахована на 21-27 роки, також відкриває нові можливості для професійно-технічної освіти, зокрема для розбудови інституційної спроможності закладів професійно-технічної освіти. Ну, тобто, як ви бачите, Європейський Союз, країни-члени Європейського Союзу та інші донори разом з вами продовжують працювати над підвищенням якості професійної технічної освіти. І ми бачимо це як створення умов для перетворення професійно-технічної освіти в дуже привабливий та престижний кар'єрний шлях для молоді. І сподіваємося зі всією повагою до вищої освіти, що професійна технічна освіта створить потужну альтернативу вищої освіти. Звичайно, ми думаємо наразі і плануємо подальшу допомогу Україні в цілому і, зокрема, професійно-технічної освіти. Для планування такої системної підтримки Європейський Союз та інші міжнародні партнери, ми всі маємо впевнитися, що ця допомога, яка надається, вона використовується ефективно, напрацювання впроваджується, що ми бачимо послідовний план впровадження реформ, національну програму, над якою наразі концептуально працює міністерство та міжнародні партнери, що Україна оновила свою законодавчу базу, і вона активно працює над цим наразі. І тут я хочу наголосити, що ми би хотіли працювати з вами і працюємо з вами як одна команда.
Наша програма, яку ми спільно проведжуємо, вже має певні історії успіху. Тобто ми вже зробили це дослідження закладів, яке може 1200 закладів професійно-технічної освіти, яке слугуватиме нам надалі для подальшої оптимізації закладів професійно-технічної освіти. Зробили певні дослідження ринку праці, напрацювали певні стратегії регіонального розвитку і таке інше. І для нас також дуже важливо, щоб це були наші спільні історії досягнень. І щоб ці історії досягнень подальшому помножувалися в інших регіонів і впроваджувалися. Я би хотіла подякувати всім нашим партнерам, національним, регіональним, міжнародним, за спільну співпрацю, побажати активного діалогу, активних дискусій, корисного обміну думками, які би слугували нам в подальшим таким імпульсом для подальшого розвитку професійно-технічної освіти. Дякую всім за увагу і з задоволенням передаю слово пану Артуру Советському, заступнику міністра, який ознайомить нас з цим новим, таким цікавим і таким багатообіцяючим напрямком, як цифрова трансформація освіти. Дякую. Дякую, пані Віро. Успіхів всім нам. Дякую. Давайте подякуємо пані Вірі за включення, за час, тому що для нас підтримка партнерів, з європейських наших партнерів, є, направду, дуже важлива. І так, як наголосив пан міністр, що професійна технічна освіта, вона на сьогодні має вже свої успіхи і має шлях, перспективи розвитку далі, я запрошую до слова пана Артура Салецького, заступника міністра освіти і науки, про становлення, сучасний стан і перспективи. Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Для мене дійсно велика честь сьогодні бути перед вами, тому що дійсно профтех. Так, я навчався в профтесі 25 років тому. Я закінчив профтех-училище, вище професійне училище номер 1. І саме там я зрозумів, ким я хочу бути. Я саме там обрав собі професію. Так, я не працюю по спеціальності, яку я здобував в професійному училищі, але ж я став тим, ким я є, завдяки своєму рідному професійному училищу номер 1 міста Рівно. Я дуже вдячний йому за це. Хочу почати свій виступ з того, що зараз ледь не вперше є часи такі, що на наш профтех звернуло увагу і наше керівництво держави. Це досить приємно. І, на мою думку, сьогодні інвестиційних ресурсів у підготовку кваліфікованих кадрів є найбільш перспективною і виграшною справою. Професійна освіта має усі шанси стати тою сферою, що допоможе кожному українцю перетворити свої таланти і здібності на реальну професію. Так, як сталося зі мною. Отримати навички, затребувані на ринку праці. Нині професійна освіта є самостійною освітньою ланкою, спроможною готувати кваліфікованих кадрів. Стратегія щодо вдосконалення професійно-технічної освіти як окремого складника вперше згадується у державній національній програмі «Освіта Україна 21 століття» 1993 року. Вже за 5 років у 1998 році буде прийнято спеціальний закон про професійно-технічну освіту, яким сфера і користується на сьогодні. На щастя, зараз ми маємо реальну підтримку нашого комітету, освітнього комітету Верховної Ради, за що ми дійсно всі їм дякуємо. І розраховуємо на те, що буде відбуватися не точкове латання дір у законодавстві, а повноцінне перезавантаження системи завдяки
прийняттю нового закону. І ще раз хочу відмітити, що це дійсно так, і наш комітет нам в цьому дуже сильно допомагає, за що ми безмежно вдячні. Свого часу спробую привернути увагу політичних еліт до професійної освіти стало затвердження у 2011 році державної цільової програми розвитку професійної технічної освіти на 2011-2015 роки. Так, через відсутність належного фінансування завдання визначеної програми не були реалізовані. Однак, варто вказати, що у 2016 році на використання цієї програми було вперше профінансовано створення навчально-практичних центрів. За 5 років уряд інвестував за цією програмою, як казав Сергій Миколайович, 350 мільйонів гривень. Причому найбільший бюджет, закладений саме цьогоріч, 150 мільйонів. Сьогодні в Україні активно оновлюється матеріально-технічна база закладів, адже створено понад 300 навчально-практичних центрів, з якими 184 створено за кошти державного бюджету, а решта – за кошти соціальних партнерів та бізнесу. Дійсно, співпраця з бізнесом у професійно-технічній освіті досить важлива. Відправною точкою реального реформування професійно-технічної освіти стало прийняття у 2019 році концепції реформування «Сучасна професійна освіта» на період до 2027 року та затвердження міністерством деталізованої до неї стратегії модернізації професійної освіти до 2023 року. Наразі ці два документи визначають головні стратегічні цілі у розвитку галузі. Переконливим доказом політичної підтримки реформи професійно-технічної освіти також став указ нашого президента Володимира Зеленського про пріоритетні заходи щодо розвитку професійно-технічної освіти. Завдяки особливій увазі з боку президента нещодавно створено Раду з питань розвитку професійно-технічної освіти як консультативно-дорадчого органу при президентові. І ми маємо честь бачити серед учасників конференції її членів. Професійна освіта має жити в єдиному темпі з потребами ринку праці, гнучко розширювати на запит роботодавця. Тільки так можливо назавжди позбутися цього стереотипу, що роботодавці мають з нуля вчити випускників саме на їх робочому місці. Скоротити дистанцію між освітнім сектором і ринком праці можна завдяки спільній роботі над оновленням, звісно, змісту професійної освіти. І тут ми маємо величезний, дійсно, величезний шмат роботи. Лише у 2013 році було затверджено методику розроблення відповідних державних стандартів професійної технічної освіти. А починаючи з 2015 року розпочато перехід до розроблення стандартів з комплексійним підходом. Саме такий підхід вже давно активно використовується за кордоном і довів свою ефективність. Нині затверджено 551 стандарт професійно-технічної освіти. З них 220 стандартів на компетенційній основі. До кінця року міністерство має затвердити ще 45 таких стандартів, поступово оновлюючи зміст усієї галузі. Ці стандарти сприяють визначенню передачі та накопиченню повних, а в майбутньому, можливо, і часткових, кваліфікацій, дотриманню принципу навчання протягом усього життя та створенню умов для зайнятості випускників профтехів, відкритості до мобільності та соціальної інклюзії. Багато уваги приділено підготовці навчальної літератури впродовж 2013-2020 років за кошти державного бюджету було надруковано 25 найменувань навчальної літератури загальним накладом більш ніж 482 тисячі примірників. Великим викликом для галузі, яка зв'язана на практичній підготовці, став перехід, звісно, на дистанційне навчання в період локдаунів. У цей період проведено
навчання педагогів та методистів за інструментом Microsoft Office 365, заклади також отримали можливість безкоштовно використовувати інструменти сервісів від компанії Google G Suite for Education. Також в Рівненській області, що хочу відмітити і подякувати Петру Миколаївичу Крожевському, що ми впровадили на безкоштовній основі з командою з Америки Microsoft на всю область, на більше на 15 шкіл Microsoft for Education. Так, дійсно, 2 роки тому ні світ, ні Україна не була готова до переходу на дистанційне навчання. Завтра я більш детально зупинюсь на темі діджиталізації профтеху і взагалі освіти. Сьогодні хочу просто нагадати, що вже на сьогодні зроблена і впроваджена всеукраїнська школа онлайн, яку також можуть використовувати і професійно-технічні училища. Ми також будемо розвивати цей напрямок, і там з'являться ще відеоматеріали, текстові матеріали для професійно-технічної освіти. Деталі розкажу завтра. Приходьте. І, звісно ж, ми реалізували електронні щоденники і журнали, які вже використовують 11 професійно-технічних училищ. Долучайтесь, це повністю безкоштовний продукт, державний. Важливим етапом покращення якості професійної підготовки учнів стало запровадження елементів дуальної освіти. На нашу думку, саме ця форма освіти дозволяє найбільш ефективно вчити учнів на практиці, а роботодавцям дозволяє виховувати працівників суто під потреби свого підприємства. Як наслідок, вони не втрачають час на перенавчання молодих співробітників. Я відвідав багато професійно-технічних училищ, і саме там, де впроваджена дуальна освіта, ми бачимо, як розвивається. Я нещодавно був у своєму рівному професійно-технічному училищі №1 і бачив, як там працює професійна освіта з дуальною освітою. І дійсно результати вважають. Нові верстати, нові технології, які вже можуть використовувати наші учні. Я згадую свій університет, в якому 25 років тому, як були верстати, так і залишилися. На жаль, там не використовується дуальна освіта. А там, де використовується вона, дійсно є, виходять наші професіонали, і це виграє як наша держава, так і бізнес. В Україні система дуального навчання тільки набирає обертів. Нині 217 закладів професійно-технічної освіти застосовують дуальну форму навчання, де навчається більше ніж 12 тисяч наших учнів. Залучено 1376 підприємств. Натомість у Німеччині, яку прийнято вважати батьківщиною дуального навчання, дуальна освіта вже працює майже століття. І дуже відома молоді. Публікація дуальна освіта в Німеччині від теорії до практики до кваліфікованого працівника зазначається наступне. Індивідуальний дохід людей залежить від багатьох факторів, як індивідуальних рішень, закладених зусиль, таланту та удачі. Звичайно, люди приймають нерівність доходів, якщо існує рівний доступ до можливості. Запорукою рівних можливостей є система навчання, оскільки хороше навчання сприяє зниженню ризику безробіття. Як на мене, ці слова мають бути постійним орієнтиром для наших управлінців. Найбільш популярними для здобуття професійної освіти за дуальною формою є галузь зварювального виробництва, металообробки, електротехнічних технологій, сільського господарства та переробна промисловість, легка промисловість, готельно-ресторанне обслуговування. Детальну форму навчання застосовують у кожній області країни. У нинішніх умовах співпраця з роботодавцями реалізується через підписання меморандумів про співпрацю між Міністерством освіти і науки України і соціальними партнерами. У таких меморандумах чітко визначається мета взаємодії сторін. З 2016 року підписано 16 таких меморандумів. Так, щось перейшла моя презентація. Ось. Окрім цього, підтримується практика проведення наукових експериментів на базі закладів професійно-технічної освіти. У період з 2016 по 2020 рік
В 16 регіонах країни 37 закладів здійснили експерименти всеукраїнського рівня за 23 темами. Нині в роботі 11 експериментів. Завдяки підтримці соціальних партнерів створення близько 200 навчальних практичних центрів, проводяться конкурси фахової майстерності, а також заходи з обміном кращими практиками. З 2016 року Україна офіційно долучилася до масштабного руху World Skills International, про що вже сьогодні згадували. Конкурс є таким собі олімпійським іграми для учнів закладів професійної освіти. Так вони демонструють свої вміння за визначеними компетенціями. А оцінюють їх вміння саме роботодавці. Від самого початку у проведенні конкурсів нас підтримують наступні компанії. Це компанія Mitinvest, Intertype, Салон краси Калкатов, компанія ETC, також Федерація роботодавців України. Торік, попри карантин, вони також підтримали проведення конкурсу і надали потужну інформаційну підтримку, аби найбільше зацікавлених сторін змогли долучитися до конкурсу в режимі онлайн. Навіть найбільш прогресивні реформи, освітні проекти приречено лишитися на папері, якщо не матимуть практичного застосування. Для цього нам потрібно не збавляти темп у розвитку проєктів державно-приватного партнерства. В умовах децентралізації професійних працівників є обов'язкові умови для економічного розвитку регіонів. Тож, у рамках реформи децентралізації з 2017 року фінансування та управління сферою професійної освіти частково передано на регіональний рівень. На сьогоднішній день ми багато отримуємо різних запитів, і важливо розуміти, що передача закладів професійної освіти – це тривалий та багатокроковий процес. Адже закладам потрібно мати всю необхідну документацію щодо свого майна. А місцевій владі знати та розуміти, як правильно здійснюється ця передача. Для того, щоб полегшити цей процес, для всіх стейкхолдерів сфери Міністерство освіти і науки нещодавно оновило рекомендації, які містять 5 основних кроків, які мають здійснити управлінці для передачі майна. Нині Міністерство освіти отримало понад 282 пакетів документів закладів професійної освіти щодо передачі цінових майнових комплексів, а це 44% від загальної кількості закладів, що передаються на сьогоднішній день. В той час вже підготовлено до передачі державної комунальної власності пакети по 182 закладам. Це 28,5% від загальної кількості закладів, які передаються. Щодо міжнародних проєктів, нам особливо приємно, що у цьому складному процесі реформування системи професійної освіти ми не є самотніми. І хоча міжнародне співробітництво у профтехосвіті починало запроваджуватись нещодавно, ми вже пишаємося тим, що ми маємо. Так, у 2005 по 2012 роках здійснено українсько-канадський проєкт «Децентралізація управління професійним навчанням в Україні». Також ще є один проєкт – це навички для працевлаштування. У 2013 та 2015 роках реалізовано проєкт «Твінінг. Модернізація стандартів і принципів та навчання відповідно до європейської політики навчання впродовж життя». Після підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом Міністерство освіти отримало не тільки чіткий курс на інтеграцію в європейський освітній простір, а й доступ до прямого співробітництва з найбільшими освітніми організаціями світу, а саме Агентством США з міжнародного розвитку, Міжнародною організацією праці, Програмою розвитку ООН. Також співпрацює з основними організаціями Фінляндії, Естонії, Польщі, Німеччини та іншими країнами. Також Міністерство співпрацює з Європейським фондом освіти, зокрема, представляє Україну в Туринському процесі. І це дозволяє отримати релевантні дані про стан системи професійної освіти. Найбільшим партнером України у здійсненні реформи професійної освіти є Європейський Союз. І сьогодні вже декілька разів згадували про програму EU4Skills.
Програма має потужне фінансування в розмірі 58 мільйонів євро. На ці кошти проводиться оновлення освітніх програм, надається підтримка закладам використання діджитал-інструментів, а до кінця програми визначених пілонних закладів мають бути створені центри професійної досконалості, які стануть інноваційними хабами нового покоління. Тож Міністерство освіти і науки продовжує активно розбудовувати сферу професійної освіти, розриває її зміст та якість, брати участь у міжнародних ініціативах та розширювати коло партнерів, готових інвестувати в неї ресурси. Все для того, щоб ми могли з упевненістю говорити про професійну самореалізацію молоді, міцний фундамент для її успішної кар'єри і, як наслідок, освіченої нації. Ще раз хочу подякувати всім вчителям, всім викладачам професійної технічної освіти, які отримали такий виклик під час пандемії, і вони його витримали. Впевнений, що професійна освіта продовжить розвиватись, набирати обертів. І все більше і більше ми будемо готувати дійсно професіоналів. На цьому дякую за увагу. Гарної конференції. Дякуємо, пане Артуре. Дякуємо за такий змістовний виклад того, що зроблено, і того, куди ми рухаємося далі. І ви в своїй доповіді згадали про синергію в діях з нашими народними обранцями, тому що це є дуже важливо, коли є підтримка. Тому я запрошую до слова зараз пані Ольгу Коваль, народну депутатку України, керівницю підкомітету з питань професійно-технічної та фахової передвищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Доброго дня, колеги. Мені надзвичайно приємно бачити вас тут, бачити знайомі обличчя, знайомитися із драйверами розвитку системи професійної освіти, із тими людьми, які змінюють систему професійної освіти, з людьми, які розбудовують, я можу сміло сказати, економіку нашої країни. Так, як уже було наголошено паном Селецьким, заступником міністра, у нас є дуже гарна синергія і зв'язок у роботі із міністерством. І загалом з усіма стейкхолдерами. Тому що система професійної освіти, знаєте, це як родина. Тут всі працюють на спільне благо. Кожен горить тим, щоб добитися поставленого цілі і досягнути ось тих результатів. Наша країна змінюється, ринок праці змінюється, і повинне змінюватися і наше законодавство. Так, як уже було сказано, латання дір, ямковий ремонт уже нам не допоможе. І це є тимчасові рішення. Нам наразі потрібні рішучі зміни і рішучі дії у реформі професійної освіти. Нові світові тенденції і нові світові тренди вимагають того, що ми повинні до них дуже швидко адаптуватися, а не і навіть іти на випередження, тому що система освіти повинна забезпечувати людину майбутнього і реагувати на всі ті виклики, які є наразі. Ми повинні прогнозувати і будувати стратегію на період 5-10-15 років. Тому що швидка глобалізація, швидке трансформування і переміщення працівників, зміна вимог до робочих місць, зміна вимог до самих робітників, працівників, зміна вимог до їх компетентності і дуже швидка зміна потребує дуже швидкого нашого реагування. Цифрова трансформація всіх сфер життя. Ми уже зараз не можемо уявити своє життя без смартфону. Знаєте, ми вчора їхали з пані Іриною в потязі і розмовляли про те, що ми вже стаємо в певній мірі залежні від гаджетів. Перше, що я роблю, я проаналізувала навіть сьогодні, прокинулася і взяла в руки свій мобільний телефон. Тобто це є вже невід'ємною частиною нашого життя. Автоматизація, роботизація усіх процесів. Вже у нас є комбайни, які працюють без комбайнерів, до прикладу. У нас є автомобілі без водіїв. І ми повинні це враховувати у підготовці фахівців.
екологізація і інші світові тренди. До прикладу, якщо говорити про стратегію розвитку Європейського Союзу, ми її повинні прораховувати і враховувати в розробці наших освітніх програм, професійних стандартів. До прикладу, Європа зараз впровадить зелений курс. Ми повинні знати, що це за зелений курс і як нам готувати фахівці. До прикладу, Європейський Союз собі поставив за ціль до 2050 року 90% автомобільного транспорту перевести на електродвигуни та водневі двигуни. А хто буде обслуговувати дані транспортні засоби? Ми повинні уже зараз думати, як нам готувати фахівців, яких потребуватиме ринок праці в майбутньому. Тому зміна законодавства – це є невід'ємною частиною трансформування всієї системи професійно-технічної освіти. Чинний закон, який уже мав дуже багато ямкового ремонту, який, вибачте за простоту висловлювання, латаний-перелатаний, не відповідає тим реаліям, з якими ми зараз штовхуємо і працюємо. Наразі у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти про професійну освіту. І знаєте, це є надзвичайно приємно, тому що авторами одного законопроекту є 17 народних депутатів, іншого 55 народних депутатів. І це добре, що народні обранці звертають увагу і визнають важливість реформування системи професійної освіти. І це добре, що у нас законопроєктів саме два, тому що краще мати два законопроекти, аніж жодного. Наразі у комітеті працює активно робоча група, до складу якої входять представники комітету, представники Міністерства освіти, Державної служби якості освіти, директори закладів професійної освіти, роботодавці, представники різних об'єднань професійних в системі професійної освіти, представники обласних адміністрацій, тобто різноманітні стейкхолдери. І кожен з вас може доєднатися також до цієї робочої групи, запропонувати свої ідеї, які впевнена у кожного із вас є. І ви можете закласти свої ідеї в законопроект і бути автором законопроекту і тим драйвером, яким ви являєтеся в реформі навіть законодавчої системи в системі професійної освіти. Дуже важливим для системи професійної освіти є підвищення її престижності. Всі ми чули в нашому суспільстві такі вислови. Ну, я буду говорити, так як ми в сімейному колі, не будеш навчатися, підеш у ПТУ. Всі чули. Але це є несправедливим, тому що той, хто відчув профтех, той в серці залишає профтех назавжди. Про це ми розмовляли з кожним з вас. Ми знаємо, ті, хто працює в системі професійної освіти, що заробітні плати випускників закладів професійної освіти є іноді на рівень вищий, аніж випускників закладів вищої освіти. Ми знаємо, що попит на випускників закладів професійної освіти і їх працевлаштування подекуди сягає майже 100%. 90% – це точно працевлаштування. Ми знаємо, що у нас зачасту працюють на підприємствах наших працівники, які здобули освіту вищу, але працюють вони за робітничими професіями. Тому завданням нашим номер один є підвищення престижності професійної освіти, подолання всіх тих стереотипів, які є у нашому суспільстві. Ми штовхуємося також із проблемами і подекуди застарілої матеріально-технічної бази для підготовки наших фахівців. Я не хочу говорити робітників. Я вже стараюся не вживати оцих термінів застарілих, такі як ПТУ, робітник, навіть учень і так далі. Я буду далі розповідати про ці новації, тому що, знаєте, як корабель назвеш, так він і попливе. Для нас дуже важливо зараз називати речі так, як потребує цього молодь, тому що ми орієнтуємося не ті на молодь, але й не забуваємо при тому всьому про доросле населення, про перенавчання і підвищення кваліфікації дорослого населення. Ще одна проблема, з якою штовхуються заклади професійної освіти,
Це неможливість подекуди професійної орієнтації. От кожен з вас проаналізує, що дуже часто заклади професійної освіти не допускають до шкіл для здійснення профорієнтації. Ми розуміємо, чому, тому що це контингент, потрібно зберегти старшу школу, потрібно зберегти третій ступінь і забезпечити контингент, години і так далі. Ця логічна цепочка може вибудовуватися і вибудовуватись. Тому реформа НУШ – це є також дуже важливим драйвером розвитку системи професійної освіти. Нам потрібно зрушити дитину з місця, не залишати її в школі ще на декілька років, для того, щоб вона здобула певні знання академічні, які не завжди являються якісними, про що нам говорять результати зовнішнього незалежного оцінювання, про що нам говорять результати ПІЗА, про те, що кожен директор із закладу професійної освіти знає, що подекуди приходять випускники шкіл, які не мають елементарного рівня знань, і вам, нам приходиться це все наверстувати в процесі навчання. Так, як я сказала, як корабель назвеш, так він і попливе. Які новації ми вже заклали у законопроєкті про професійну освіту? Перш за все, розпочнемо з назви. Ми відходимо від терміну професійно-технічна освіта. Колеги, професійна освіта. Ми відходимо від застарілої назви заклад професійно-технічної освіти, ПТУ, училище і так далі. В нас буде заклад професійної освіти. Профтех буде закладом професійної освіти. Далі. У нас є 17 типів закладів професійно-технічної освіти. Переходимо до єдиного. Професійний коледж. Далі. Те, що дуже обурює багатьох із нас, те, що обурює вступників, те, що обурює мене особисто. Чому саме учень, коли наші здобувачі є повноцінними студентами? І вони повинні мати повноцінне забезпечення на рівні, як мінімум, фахової передвищої освіти. Діти у нас всі рівні. Не потрібно поділяти дітей за закладами. І всі повинні мати рівні можливості. Далі, знову, що буде в нас такою новацією і таким певним лайфхаком для того, щоб популяризувати професійну освіту? Ми замінюємо стару термінологію і замість кваліфікований робітник, диплом кваліфікованого робітника, будемо використовувати термін спеціаліст. Ну, в багатьох фахівців вищої освіти, можливо, це трішечки дивує і обурює, але законодавчо даний термін уже в нас в країні не використовується. І дипломи ми будемо нашим випускникам видавати спеціаліст професійної освіти. Скажіть, звучить? І всім нам подобається. Мені особисто дуже подобається. Далі. Наступне, про що я хочу сказати, це окремий механізм, яким зараз інтенсивно працює Міністерство освіти. Це реформування мережі закладів освіти. Але не сприймайте так, що реформування – це закриття. Реформування – це оптимізація. Реформування – це покращення. Всі ми знаємо, що в малокомплектні заклади не завжди дають хорошу якість освіти і не завжди надають ось ті компетенції, які вимагає ринок праці. Тому ми повинні підійти до оптимізації мережі зважено, перш за все забезпечивши якість, доступність і інтереси здобувача. Ми повинні завжди діяти в інтересах уже наших студентів. Далі, наступний крок, про який я вже сказала декілька слів, це узгодження реформи НУШ і в системі професійної освіти. Ми знаємо, що реформа передбачає у нас старшу профільну школу академічного і професійного спрямування. Нашою метою і ціллю є те, щоб здобуття старшої профільної освіти професійного спрямування відбувалося на базі закладів професійної освіти. Ми маємо базу, ми маємо потенціал, ми маємо кадровий склад для того, щоб забезпечити якісне здобуття профільної професійної освіти. Те, що я вже сказала, ми іноді самі приносимо шкоду нашим дітям.
Тим самим, що після 9 класу вони залишаються здобувати певні академічні знання. При тому всьому в результаті ПІЗА говорять, що учні наші 15 років не мають незначні досягнення, особливо в сільській місцевості, саме в сільській місцевості, читацької грамотності, наприклад, математичної грамотності. А наші вступники, великий відсоток вступників – це є діти саме із сільської місцевості. І ми з вами повинні це наверстати і напрацювати оці компенсаційні механізми для того, щоб діти надалі могли повноцінно здобувати уже свою професію. Так, ще що, на чому хочу наголосити, тому що, знаєте, політ думок, і можна говорити дуже-дуже довго, але презентація мене трішечки зупиняє і наштовхує на те, що потрібно сказати. Ще я хочу наголосити на тому, що ми повинні погодити зміст освіти. Ми не повинні перенавантажувати наших дітей академічними предметами. Ми повинні їх орієнтувати на здобуття професійних компетентностей і давати той об'єм, який їм потім буде потрібен в їхній професійній діяльності. Також ми хочемо розширити можливості здобуття професійної освіти для дорослих. Основною такою новацією є те, що ми хочемо дати можливість безоплатно здобувати професійну освіту за іншою професією, вже здобувши її вперше за кошти державного або ж то місцевого регіонального бюджету. Ми знаємо дуже часто, що в нас стається так, що здобувши вищу освіту чи професійну освіту, ми працюємо трішечки в іншому напрямі або здобуваємо компетенції певним неформальним шляхом. Ринок праці динамічний, і ми повинні також разом з ним змінюватися. Ми розуміємо, що тут можуть бути певні маніпуляції, всі ми знаємо, як можна відкосити від служби в Збройних силах, здобувати періодично професійну освіту в закладі декілька раз, але кошти державного бюджету не безмежні. Тому ми закладаємо певні такі запобіжники, що це не раніше, аніж після 3 років по завершенні безоплатного здобуття вперше або вдруге професії і за умови наявності страхового стажу. Це буде певним таким обмежувачем. Далі, це є не зовсім новим, але ми розширюємо можливості по здобуттю професійної освіти без наявності базової середньої освіти. Ситуації в житті бувають різні. Професію потрібно мати кожному. Кожному потрібно реалізуватися у своєму житті, незалежно від обставин, які сталися на шляху. Далі, наступною новацією, і яку вже ми трішечки драйвимо у парламенті, я думаю, ви чули про законопроект 4147, який вже прийнятий у першому читанні, це запровадження механізмів визнання часткових кваліфікацій і кваліфікацій, здобутих неформальним шляхом. В період глобалізації, в період швидкого розвитку інтернету ми маємо можливості здобути великий спектр знань, просто зайшовши в інтернет, просто подивившися певні відеоуроки, здобувши в кваліфікації навички, вміння, працюючи на робочому місці, але при тому не маючи офіційного підтвердження і визнання наших кваліфікацій. Тому ми розширюємо можливості визнання здобутих кваліфікацій неформальним шляхом і в інформальній освіті. Це завдяки кваліфікаційним центрам, про які буде детальніше розповідати пан Юрій Баланюк, голова НАКУ. Не будемо забирати в нього хліб, тому перейдемо далі. Слідуючим важливим етапом, без якого не може функціонувати система професійної освіти, це співпраця із роботодавцями. Законопроект містить більше 10 конкретних механізмів, завдяки яким ми будемо поєднувати зусилля з роботодавцями. Ми вже зараз активно з ними працюємо. Роботодавці активно задіяні в напрацюванні законопроекту.
Тому ми закладаємо можливості участі роботодавців у напрацюванні нормативно-правових актів. Це як нормативно-правові акти в законодавчій сфері, нормативно-правові акти міністерства, нормативно-правові акти на рівні областей, районів, об'єднаних територіальних громад. Тобто широкий спектр можливостей. Далі, роботодавці у нас дуже активно займаються розробкою професійних стандартів, на основі яких ми розробляємо освітні стандарти, далі освітні програми, навчальні програми. Тому тут в нас повинна бути повна координація і повна співпраця. Наступною новацією, яка закладена і в законі вже про освіту, але ми йдемо шляхом розширення і розвитку, це піклувальні ради. На цьому тижні в нас збиралася робоча група, і ми дуже довго дискутували, що ж потрібно нашій системі професійної освіти – нагляд чи то піклування? Чого ми потребуємо більше? Члени робочої групи, які зараз пристально на мене дивляться із зали, визначилися з тим, що все-таки нам потрібен не нагляд, не жорсткий контроль, тому що контролюючих органів достатньо. Ми звикли писати звіт на виконання звіту, замість того, щоб виконувати свої безпосередні обов'язки по наданню нашим студентам знань, вмінь і навичок. Тому піклувальні ради, ми їхній функціонал розширюємо і надаємо додаткові можливості для того, щоб вони повністю могли розкрити свій потенціал у допомозі у розвитку закладу професійної освіти. Далі, регіональні ради, на які є зараз нарікання, що це формальний інструмент, який не виконує свої функції і не завжди працює ефективно. Тому ми значну увагу звертаємо якраз на регіональні ради, на можливість їх впливу на формування регіонального замовлення, на можливість надання рекомендацій по розвитку самої мережі закладів професійної освіти регіону. І це дуже важливо, тому що регіональна рада – це той драйвер, який повинен розвивати і стимулювати розвиток системи професійної освіти конкретного регіону і загалом нашої країни. Дуальна освіта, про яку було дуже багато сказано, і кожен з нас про неї дуже багато знає. Не зупинятися на впровадженні дуальної освіти, а тільки розширювати можливості. Тому що здобуті вміння, знання і компетенції на підприємстві в паралельним поєднанням здобуття ось тої освітньої компоненти – це дуже важливо. І це є готовий працівник, який готовий відразу стати на робоче місце, відразу отримувати заробітну плату, відразу наповнювати бюджет регіону і нашої країни. Кваліфікаційні центри. Говорю одним словом, пані Юрій далі скаже про кваліфікаційні центри. Але це дуже цікаво і важливо, тому я зобов'язана на них наголосити. Приватний чи корпоративний заклад професійної освіти. Є велика кількість активних роботодавців, з якими співпрацюють заклади професійної освіти, які беруть, можна сказати, під опіку заклади професійної освіти. Але є й нарікання від роботодавців, що ми займаємося благодійністю, але не маємо жодних впливів і можливості коригувати роботу закладів професійної освіти. Тому ми хочемо дати можливість створювати так звані корпоративні заклади професійної освіти за участі держави і роботодавців. І ряд інших форм поєднання співпраці якраз роботодавців і закладів освіти на шляху розвитку системи професійної освіти. Що хвилює кожного з нас? Це можливості розвитку фінансово-господарської діяльності закладів професійної освіти. Всі ми, заклади, здійснюємо фінансово-господарську діяльність. Ми маємо можливості, ми маємо вміння, ми знаємо, як це робити, але чомусь не їде. Точніше, не в кожного їде. Або їде не так швидко, як би нам хотілося. Тому що є ось ті ямки і ямковий ремонт, який ми проводимо, і зачасту не дуже якісно. Тому що проводять випускники закладів, які не завжди здобули оту професійну компоненту, освітню компоненту, яку повинні були здобути.
Тому ми закладаємо можливості для поширення фінансово-господарської діяльності. Це, перш за все, співпраця між закладами, науковими установами, підприємствами у всіх можливих формах. Я впевнена, кожен з вас матиме свої пропозиції, і ви їх мені обов'язково надасте, тому що основна наша ціль – відкомунікувати і почути від вас, тому що законопроект ми розробляємо для вас, і ви повинні дуже активно до цього долучатися. Далі, надаємо право створювати об'єднання чи брати участь уже в створених об'єднаннях. Це можуть бути різноманітні об'єднання, які є приватної форми власності, громадські об'єднання і так далі. Тут теж дуже широкий спектр, і ми його можемо ще розширити на моменті написання нашого законопроекту. Далі, різноманітні структурні підрозділи. Навчально-практичні центри, дослідні центри, перукарні, магазини, автомайстерні, полігони. І можна продовжувати далі і далі, далі, залежно від специфіки роботи закладу і напряму його підготовки. Що ще? Що важливо, і що я вже проговорювала із багатьма директорами закладів, і вони це дуже гарно сприймають, і мені це так приємно, що це сприймається на ура у нас в нашій системі. Це ми хочемо передбачувати розміщення власних надходжень не в казначействі, не в казначейських рахунках, а в державних банках. Чому це так важливо? Ви заробили кошти, це ваші кошти, ви повинні ними розпоряджатися для розвитку вашого закладу. І вони повинні бути в роботі, вони не повинні десь там відлежуватися. Далі, що хочу сказати, на слайді немає, але я скажу від себе. Дуже важливим є те, що ми зараз думаємо над тим, як спростити тендерні закупівлі до порогові закупівлі. Уже є зареєстровані законопроекти, наш комітет їх розглядав, але є це половинчасті рішення. Ми повинні передбачити спрощення процедури або ж то підняття суми від 50 тисяч до вищої суми. Є різні пропозиції. 150, 200, 300 є взагалі скасування до порогової закупівлі. Але тут потрібно забезпечити зважений механізм не тільки для закладів професійної освіти, а й для соціальної сфери і для інших закладів. Тому що ми не можемо створювати нерівні можливості у нашій державі. Ми над цим активно працюємо, ми знаємо над цією проблемою, що ця проблема існує, і якраз вирішення цієї проблеми буде і стимулювати розвиток власної фінансово-господарської діяльності закладів. Так, далі, наступне, що я там написала, це нові перспективи для практичної підготовки студентів. Ми повинні розширити можливості, жодним чином не обмежувати бажання самого нашого студента здобути практичні навики на будь-якому підприємстві. Але при тому всьому ми маємо контролювати якість, щоб це не було чисто формальне на папері, ви мені розпишіться, а я піду, не буду заважати роботі вашому підприємству. Ну, всі ми були студентами, сама я навчалась і знаю, як це зачасту буває. Тому ми повинні забезпечити можливість, при тому всьому, і забезпечити контроль і якість. Ми передбачаємо нові можливості для всіх учасників освітнього процесу. Зараз ми тільки підійшли до даного розділу законопроекту, до даних статей, але вже активно дискутуємо на рахунок того, щоб надати нові можливості для підвищення кваліфікації педагогічних працівників, тому що ми готуємо фахівців майбутнього. Фахівців майбутнього можуть готувати тільки викладачі майбутнього. Викладачі, які знають усі всі тенденції, віяння, про які я говорила на початку свого виступу. І ми повинні вкладати в це фінансові ресурси. Без фінансового ресурсу це зробити дуже важко, а іноді і неможливо. Далі, на підвищення кваліфікації новопризначених директорів. Досвідчені директори розвивають свої заклади,
Але у нас в країні іде погіршення демографічної ситуації. Зачасту буває так, що заклад процвітає, працює, змінюється директор і приходить заклад у занепад. Ми не повинні цього допускати. Ми повинні вирощувати нову генерацію керівників закладів професійної освіти, нових менеджерів, на яких не страшно буде залишити заклад, в який було вкладено душу керівником протягом 20 і 30 років. Всі ми знаємо таких директорів, ми знаємо такі заклади, які є взірцевими у нашій країні. І таких закладів у нас повинно ставати тільки більше. Так, нові гарантії і академічні свободи педагогічних працівників. Це також дуже-дуже важливо. Я про це вже трішечки сказала. Кожен з вас знає і розуміє, що це, тому я не буду зупинятися для того, щоб зекономити час. На що ще я хочу наголосити увагу? Нові форми студентського самоврядування. Це потрібно активно розвивати. Наша молодь є дуже активною. І ми їй повинні тільки допомагати в тому, щоб реалізувати свій потенціал, щоб реалізовувати свої управлінські вміння і давати їм розвиток. Нові підходи до системи органів управління закладів. Це ми виписали нові права й обов'язки засновника стосовно закладу, який знаходиться в його підпорядкуванні. Сформовані вимоги уже до керівника закладів, виписано його права, обов'язки, нову процедуру обрання, строк обрання на посаду 6 років, тому що вчора була дискусія, чи то 5, чи то 6 років. Ми вирішили, що це буде 6 років, тому що дуже важко за короткий період показати якісний результат. Зачасту керівник, так як говорять досвідчені керівники, прийшовши на посаду, перші декілька років приділяє тільки тому, щоб війти в курс справи. А показати швидко результат – то важко. Тому ми зупинилися на 6 роках. Про піклувальну раду я вже говорила. Далі, ще попереду у нас обговорення повноважень і формування і функціонування регіональних рад професійної освіти. Ми повинні перетворити цей орган на дуже потужний драйвер розвитку системи професійної освіти у регіонах. В нас є ряд інших новацій, які дуже важко вмістити на одному слайді. Під них можна робити цілі презентації, але часовий у нас ресурс обмежений. Тому я дуже коротко. Це нові підходи до системи інструментів забезпечення якості професійної освіти. Зокрема, новий підхід до інституційного аудиту. Представники Державної служби якості теж будуть розповідати. Це їхня пряма заслуга і в участі нашої робочої групи. Посилення автономії закладів професійної освіти. Ми повинні дати можливість відпустити заклади для їхнього розвитку. Тому що у нас буває так, стій там, іди сюди. Ми повинні це змінити. Ми довіряємо нашим закладам, ми довіряємо їм у їхній роботі. І будь-який розвиток повинен будуватися, перш за все, на довірі. Запровадження нового термінологічного апарату. Вже було дещо сказано в самому законопроєкті, який буде далі оприлюднений. Ви ознайомитеся і надасте свої пропозиції. Колеги, наша робоча група відкрита до ваших будь-яких пропозицій. Самих амбітних, навіть іноді, коли вам здається нереалістичних, ви можете їх нам надавати. Ви можете приєднуватися до роботи нашої робочої групи. Не було жодної особи, яка виявила бажання працювати з нами, що ми комусь відмовили. Будь ласка, я впевнена, в кожного з вас є інноваційні ідеї. Кожен з вас штовхувався з якимись проблемами. Кожен з вас має напрацювання і пропозиції до їх вирішення. Тому, колеги, ось там внизу є електронна адреса. Надсилайте, будь ласка, телефонуйте, зв'язуйтеся будь-якими засобами з нами, і ми будемо працювати. Тому що розвиток системи професійної освіти – це наша спільна справа. Дякую вам. Дякую, пані Ольго.
Я хочу тільки нагадати, що всі презентації наших спікерів знаходяться на сайті Міністерства освіти і науки України. Шукайте блок 8 і 9 липня. І дуже приємно, тому що кожна ініціатива, яка сьогодні звучала з цієї сцени, знаходила підтримку в залі і не тільки в залі. Але про те, як це працює, тому що ми сьогоднішній захід маємо, власне, на Львівщині, а Львівщина є також пілотною областю по реформі. Я запрошую до слова голову Львівської обласної державної адміністрації Максима Козицького. Доброго дня, шановні гості, шановні присутні, шановні професіонали. Львівщина рада вітає вас тут, у нас. Ви знаєте, захід називається освіта можливостей. Це точно можливість для студентів, користуючись новою термінологією, отримувати круту освіту. Круту освіту – це означає зручно і якісно почувати все своє життя. Це означає створити сім'ю, отримувати якісну роботу, отримувати достойну зарплату. Треба давним-давно відходити від думки про те, що кваліфікований професійний працівник може бути робочою, дешевою робочою силою. Точно не у нас, точно не на Львівщині, точно не в Україні. Треба з повагою ставитись до студентів, які отримують освіту, до людей. І вони мають отримувати якісну роботу і якісну оплату праці. А створення якісної, нової, професійної освіти дає можливість реформувати не саму освіту, а державу, економіку, суспільство. Створення науково-практичних центрів, створення таких центрів, як ваш, Анна Федоровна, величезна вам подяка за цей заклад. Величезна подяка. Це ознака професіоналізму. І чим більше людей, професіоналів, буде на місцях займатися професійною освітою, тим краще результати ми будемо мати як держава. Львівщина також зовсім не пасе задніх. Нашим одним з пріоритетів розвитку освіти саме є наголос на професійній освіті. 38 навчально-професійних центрів, 6 плюс 3, 9 минулого року, 5 цього року буде створено. Співпраця з нашими німецькими партнерами, меморандум, з якими ми будемо підписувати. Все це ознака того, що ми знаємо, куди ми рухаємося. Але рухаємося разом з вами, з професіоналами, які в цьому мислять. Із тих кількість оплесків, Оль, які ви отримали в своєму виступі, я знову захотів стати студентом. У мене немає професійної освіти, але я б її здобув. Тому що справді цікаво слухати вас. Це не пусті слова, це справді ініціативи, це справді реформи, це справді нові підходи, яких не було. І приємно чути. Шкода, напевно, що на 30-му році незалежності, але приємно, що ми про це говоримо. Дякую всім, хто залучений в процес. Дякую всім, хто підтримує процес. І я знаю, що результат буде, тому що та кількість людей, які горять цим, точно приносить результат. І також хотів би подякувати Міністерству освіти і науки за організацію таких заходів. І, звичайно, президенту України за те, що створена Рада, тепер будемо назвати її професійною освітою. Дякую всім. Дякую, пане губернаторе. Дякую за вітальне слово. Дякую за те, що ми сьогодні цей захід робимо на Львівщині. Дуже багато звучало сьогодні від кожного спікера про роль роботодавців. Тому я запрошую до слова пані Олену Колесніку, заступницю виконавчого директора Федерації металургії України. Доброго дня. Я намагаюся пошвидше, як попередній спікер. Я вам дякую дуже. А ви знаєте, я дуже щаслива сьогодні бути з вами і бачити вас. Ковід настільки забрав нас часу. Я так рада кожного обійняти, з кожним поздороватися і кожного спитати, як справи. І я сьогодні доїхала на кінець до вас, пані Ганна. Це для мене так само свято, бо тут сидять мої колеги металурги. Я завжди кажу, коли ми там говоримо, який повинен бути заклад. Кажу, якщо хочете розуміти, який повинен бути заклад, треба їхати до Балущак. Тому я так само вам дякую, Міністерство освіти, за організацію. Це дійсно свято. Я хочу нам всім побажати, дійсно, ми стільки років вже говоримо, що я навіть не знаю, ми з вами єдина родина. І я сподіваюся, що кожен роботодавець в нашій країні, а на жаль, не всі роботодавці сьогодні розуміють, є хороші, є погані, є різні. Але я хочу, щоб хороших роботодавців так само було більше. Позавчора ми буквально Міністерство економіки посварилися з приводу того, що є в нас нелегальний ринок праці, що він не працює. Якщо він не працює легально, він не інвестує. Він не інвестує в людей, в освіту. І це дуже погано. І це
це так само для нас визив. Ну, є, звичайно, багато проблем, але я б не хотіла називати це проблемами. У нас є дуже багато роботи, спільної роботи, і ми повинні з вами бути голоснішими. Я завжди вас дуже прошу. Давайте, ну дивіться, вищу освіту чують всі. Ну що, не так? Якщо вища освіта скаже, що вона щось хоче, вона це отримує, бо вони голосні, а вони дуже такі в нас, ну, серйозні такі ректори. А нас чомусь трішечки мало чутно. І я дуже хочу, щоб ми з вами через Раду професійної освіти, яка створена, я, до речі, так само термінологію, бачите, вчу вже, через наших студентів, їх так само в нас сьогодні не чутно, і я вам скажу так, коли ми, я не буду називати прізвище, але скажу одну цитату, коли ми зробили WorldSkills перший раз, такий більш масштабний у Києві, да, на єдиній локації, один з заступників міністра освіти приїхав туди, походив, подивився, каже, слухай, я завжди думав, що професійна освіта – це щось таке, ну, щось таке негарне. А тут таке, такі діти, та це так круто, так професійна освіта – це круто. Ось я хочу, єдине побажання, щоб ми всі працювали на те, що кожна дитина, кожен президент країни тільки одну в голові мав фразу – професійна освіта – це круто. І дійсно заклад наш – це захід, це про можливості. І це суперможливості. І ми як роботодавці, я думаю, і надалі будемо створювати всі умови для того, щоб професійна освіта ставала більш популярною. І я думаю, що ми разом це точно зробимо з вами. І я дійсно дякую комітету сьогодні, бо це перший комітет за останні мої 10 років, який дійсно саме підтримує професійну освіту. Тому що такого дійсно ще не було у нас з вами. І головне на Раді професійної освіти про те, що ми говорили, що у нас президент повинен кожен місяць говорити про професійну освіту, прем'єр повинен говорити кожного місяця про професійну освіту, і міністр вже в нас говорить так само, попередній міністр, сьогоднішній міністр, вони вже почали говорити про саме про професійну освіту. Тому я всім дякую, бажаю нам гарної роботи. Я думаю, що ми з вами ще багато чого зініціюємо для народних депутатів, і вони нас підтримують. І головне, я б ще хотіла сказати про фінансування. Ви знаєте, так звучить, але ви всі, ну там більшість з вас знає мене, я не прихильник, вибачте, регіонального замовлення. Я вважаю, що треба все ж таки збільшувати саме державне фінансування на професійну освіту, якщо ми хочемо бути успішними і розвивати економіку. Тому будемо ініціювати, щоб разом не забирати у регіонів, а разом з регіонами більше фінансувати, разом з роботодавцями і створити нормальні умови для цього. Я вас дуже люблю, я дуже рада вас всіх бачити і буду кожного обіймати, наскільки зможу. Гарно вам працювати нам. Дякую, пані Олено, за ваш надихаючий виступ і кожного разу, коли звучить слово фінансування, в залі оплески. Кожного разу, коли говоримо, розриваємо стереотипи в залі оплески, тому що ми говоримо про можливості. Але коли ми говоримо про можливості, ми говоримо про дуже таку яскраву чіткість. І про чіткість, власне, про кваліфікації. Пане Юрій Баланюк, голова Національного агентства кваліфікацій. Шановний пане голово обласної адміністрації, шановний пане заступник міністра, шановні пані народний депутат. Ну, напевно, професор та ректор німецького вищого технічного закладу освіти у Празі Іван Павлович Полюй радів би від того, що ми сьогодні на вулиці, яка названа в його честь у місті Львові, і в закладі, який має заклик і слоган «Заклад успішних фахівців», я познайомився з цим. Був би радий проговорити сьогодні про це, поговорити про студентів, поговорити про успіх, поговорити про фінансування, поговорити про державну субвенцію, яку пані Оля, про яку, як драйвером є цього всього процесу. І, а тепер до конференції. Освіта можливостей, нові горизонти професійно-технічної освіти в Україні. Де ці горизонти? А ці горизонти є розміщені на слайді. Це естонські стандарти, польські стандарти, фінські стандарти, німецькі стандарти і європейські стандарти загалом. Ми маємо також розмовляти з Європейським Союзом єдиними стандартами, єдиною мовою. Що ми шукаємо? Що ми будемо робити під час цієї конференції? Що ми будемо шукати? І куди ми будемо рухатися? Ми будемо шукати, відповідно, нові можливості організації людського капіталу як потенційного чи потенціалу росту української економіки. Федерація роботодавців, спільний представницький орган роботодавців, чому є вони учасниками цього процесу? Бо вони розуміють, їм треба більше заробляти, більше платити людям, більшу додану вартість продукції. Чому вони інвестують сюди? Тому що вони
просто хочуть краще жити. Чому назва форуму важлива саме така? Освіта можливостей. Тому що сьогодні ковід показав, інші виклики світові показали. Швидкість розвитку технологій показала, що перед людством стоять нові можливості. Можливості, які потрібно буде бороти спільно в форматі соціального діалогу. Чи держава сама спроможна без роботодавців? Ні. Чи держава сама спроможна бути більш успішнішою без професійних спілок? Ні. Тільки в формі соціального діалогу це можливо побороти і побороти це краще. Тільки за даними Світового економічного форуму під час технологічної революції 4.0 у світі як мінімум потрібно буде перекваліфіковувати 1 мільярд людей. Тому Національне агентство кваліфікації в Україні створене, функціонує від дати реєстрації вже півтора року. Ми маємо напрацювання, маємо успіхи, маємо досягнення. І так, як зазначив голова обласної адміністрації, що Львівщина є попереду, це насправді правда. Вчора я читав статистику управління кваліфікації агентства про те, кількість людей, які подалися кандидатами в експерти з акредитації кваліфікаційних центрів, кількість організацій, які хочуть, щоб на базі в них створилися кваліфікаційні центри, Львівщина є номер один. Тому я вас всіх вітаю, я радий сьогодні бути разом з вами, на усі питання відповім, також всіх буду обнімати, Олена Валеріївна, як ви. Гарного всім дня. Дякую, пане Юрію.